секунду что-то говорит. Ага. Вместо него там какие-то люди. Это не отперто, у меня нет перта. Не здесь же, а дом большой. Карета. Yeah.
ключа от Москва. Житый задумался вам зараз работников и ваще не сдаваться. Можно завжди залишаться на хуторі. Та все одно, пустити той момент, коли бере було, і мати вдачу за хвіст. Відомий французький актор, зірка фільмів «Доберман» і «Транс». Його ім'я та правила життя інших відомих людей шукайте на сторінках свіжого номеру «Esquire». Стояла, я помню.